Охорона взагалі курсує повністю по містечку. Камери вони поставили. Ми хотіли потрапити сюди давно, дуже давно. Потрапити і побачити, що ховають за парканами та охороною. Містечко дуже є багатими будинками. Роками намагались роздивитись, як там живуть наші фігуранти. Отак, через хащі, через кущі. А живуть вони там в до чорта дорогих та незадекларованих будинках. Ці вулиці заселено, але не на 100%, а там всередині вже містечко заселено. І нарешті ми там, де жити престижно, точно приватно та дуже дорого. Тут багато політиків було. То чого ж? Тут увесь набір. Політики, бізнесмени, посадовці. Ось дивіться, Дмитро Вербицький з дівчиною. Певно, зараз у нього побільше часу на прогулянки, бо з посади замгенпрокурора його не так давно звільнили. Після розслідування наших колег зі схем, до речі. Один великий будинок на 70 метрів і в ньому 2 входи, навіть 4. Тобто можна купити 1/4. От ми дивилися минулого разу, можна купити 1/4, 250 метрів, 750 тисяч. А ось такий зараз пропонують за 4 мільйони доларів. Цей теж явно тягне на кілька мільйонів. Раніше тут жив у приймах оголошений у розшук екс-голова Конституційного суду Олександр Тупицький. Трохи далі дім ідеолога великого будівництва Юрія Голика. Принаймні, сюди до нього приходило із обшуками НАБУ. Вниз від Голика, ближче до води, маєток дружини колишнього головного фіскала країни Романа Насірова, якого судять за рекордний хабар. Зараз ми йдемо вздовж однієї з найновіших частин котеджного містечка. І більшість будинків тут уже продана, але деякі все ще чекають своїх нових і дуже багатих власників. Насправді, вся ця екскурсія була затіяна нами не просто так. Ми шукали будинок, де живе родина нашого нового фігуранта. Він не політик і не бізнесмен, він суддя Верховного суду. Суду, у якому, зокрема, можна оскаржити результати виборів, лишити депутата мандату чи поскаржитись на бездіяльність Верховної Ради чи президента. Коротше, рівень ви зрозуміли. Тож, привіт, це Бігус.Інфо, я Вікторія Ковцун, і ви вперше бачите мене на цьому каналі, тож будемо знайомі. І сьогодні на вас чекає ще одне знайомство з нашим фігурантом. Ми вже починаємо, тому хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь, кнопочка знизу під відео. Уявіть, сидиш ти такий на круглому столі, в костюмі, в краватці, розказуєш, як все це декларування важливе і треба. Прозорість, доброчесність, всі діла. А наступного дня твоя мама бере з салону новесеньку тачку за 100 тисяч доларів і їздить на ній твоя дружина. І так, формально все ок, ти тут взагалі ні до чого. Але, ну нахіба? Нахіба, маючи на місяць під 200 тисяч офіційної зарплатні, жити у приймах? Може, тому що ти живеш життям успішного бізнесмена, хоча ти ні разу не бізнесмен. Ти суддя одного з найважливіших судів країни. І так в тебе висока в порівнянні з середньою зарплатня, але навіть її на все це тобі навряд чи могло б вистачити. І тут у мене є дві теорії, глибоко суб'єктивні, звісно. Перша, тобі щастить з багатими родичами, які забезпечують тебе з усіх боків. Друга, родичі, може, і багаті, але красиво хочеться жити тобі. І жити хочеться прямо тут і зараз. А от світити, звідки все це красиве береться, не хочеться. Тож, середа. Розпал робочого дня. Парковка поблизу Верховного суду. На парковці стоїть новенький Volkswagen Arteon. Біля машини помічаємо Ігоря Дашутіна. Чоловік щось шукає в автівці, знаходить, закриває машину і йде. Йде Дашутін на роботу. Він працює у касаційному адміністративному суді у складі Верховного суду України. І касація – це фактично остання інстанція. Тож, якщо спростити, у її руках доля усіх тих важливих рішень, про які я говорила на початку.
Працює Дашутін тут з 2019-го. До того трудився у районному суді в Сумах і за 15 років з помічника судді доріс до голови суду. Не можу не згадати одну історію з тих часів. У 2017-му Дашутін позичив другові, а паралельно колезі з іншого суду, службове авто, на якому той одразу поїхав за хабарем. Як поїхав, так і приїхав. Точніше, не приїхав, бо біля цієї машини його і прийняли. І долучились до прийняття, здається, всі разом – САП, НАБУ і СБУ. Дійсно, Коваленко є моїм товаришем. Ми з ним спілкуємося. Необхідно було відвести і забрати пошту, і на протязі робочого дня працівник Сумського районного суду поїхав з моєї згоди до господарського суду. Далі, що відбувалося, мені невідомо. Коротше, веселі сумські суддівські історії. Але ж хочеться більшого. У мене є підстави і є бажання. Тому я вважаю, що це мій шанс якимось чином себе в професії покращити, підвищити свій рівень. І не знаю, як професійний, але матеріальний стан судді точно вдалося покращити. Точніше, його родичам, бо сам Дашутін досі голий босий. Ні будинку, ні квартирки, ні навіть власного авто немає. Так, зараз авто теж немає. І ось той сірий Фольц, в якому він коперсається посеред робочого дня, не Дашутіна. Принаймні, поки що. Фольц записаний на автодилера. Так, це моя автівка. Я її внесу в декларацію, звісно, коли буде 24-й, декларація подана за 24-й рік. Але ж це не моя автівка, тому що автівка ця це лізингова компанія, а я сплачую, як це вважається як оренда. Скільки ви за неї платите в місяць в лізингу? 30 тисяч гривень. 30 тисяч гривень на місяць? А яка її повна вартість? Чи ви не будете? Здається, 2 мільйони. Але в мене там кредит на 2 роки тому. І там без відсоток приваблива була просто пропозиція. Пішли далі. Вечір того ж дня після засідань суддя сідає за кермо та їде геть. А куди зазвичай люди їдуть після роботи? Додому. Так от, запитання. Де Дашутін живе? Я проживаю на вулиці Ломоносова, Юлії Здановської. І площа там геть немаленька, цілих 190 квадратів. ЖК з усіма зручностями – охороною, садочком, школою, зеленою зоною і символічним сонячним годинником між будинками. Ще в ЖК є паркінг, паркомісце, на якому декларує Дашутін. Але усе це не судді, а його мами. Квартиру і паркомісце матір судді купила у 2020-му. Купила, вочевидь, не для себе, бо Ігор Дашутін того ж року туди одразу і заїхав. Якщо вірити декларації судді, то за тодішнім курсом квартира і паркомісце обійшлися його матері у близько 230 тисяч доларів. Тетяна Дашутіна – сумська бізнесвумен. У 2000-х була співвласницею компанії, що займалася виробництвом м'яса. Але пізніше матір судді змінила напрям діяльності, і тепер її основний профіль – нерухомість, яку вона здає в оренду. Зокрема, у неї є кілька приміщень у Києві та у Сумах. До речі, ось це приміщення, яким володіє фірма мами судді, фігурувало у кримінальному провадженні. Справа в тому, що у цьому МАФі був гральний заклад, через який, за версією слідства, фінансували так звані ДНР та ЛНР. Але менше з тим. Класно, подумаєте ви, дивлячись на квартиру на майже 200 квадратів. А я скажу, що і цього судді виявилося замало, бо їде Дашутін не в ЖК, де мамина квартира, а ось сюди, у закрите котеджне містечко на виїзді з Києва. Цю машину з Дашутіним ми помічали тут неодноразово, тож можна припустити, що живе суддя тут. Але спойлер, у нього тут офіційно нічого свого немає. Зазвичай, аби зрозуміти масштаб розкоші, варто подивитись або на цінник, або на сусідів. Але у нашому випадку флеш-рояль, бо і з першим, і з другим усе окей. Про сусідів ми вже згадували на початку. Голик, Насіров, Вербицький, рівень топ. Земля просто дорога в цьому котеджному. І земля дорога, і будинки дорогі. Але що з цього судді? Адже котедж купив не він.
До слова, ось цей котедж. 2 поверхи, 150 квадратів, менше, ніж мамина квартира, але плюшок точно більше. Закрита територія, охорона, власна набережна із виходом до води. Ми помітили, що ви живете у котеджному містечку, якого немає у вашій декларації. Ви можете якось прокоментувати це? Я проживаю на вулиці Ломоносова. Їздить суддя після роботи в закрите котеджне містечко. Але і це ще не все. І тут у нас для судді є погані новини. Бо квартиру його мами на Здановської ми знайшли на спеціалізованому сайті з нерухомості у розділі «Продажу». За 4 кімнати на 190 квадратів з ремонтом, який за описом робили для себе якісно за дизайн-проектом і врахувавши усі нюанси, просили під $400 000. Просили, бо нині за дивним збігом обставин оголошення чомусь стало неактивним. Передумали чи як? Я проживаю на вулиці Ломоносова, Юлії Здановської. А зараз ми з родиною переїжджаємо в котеджне містечко, інколи переїжджаємо. А в чому? Ну, ви там регулярно буваєте. Ну, звісно, у мене там теща живе. Саме так. Усе це придбала теща судді у вересні минулого року. Нині в продажу немає таких будинків, але є схожий із такою ж квадратурою. Ціна такого з ремонтом за понад $500 000. Друзі, у кожній історії з неприємностями, перевірками і кримінальними справами для фігурантів є ваш внесок. У вигляді поширень, коментарів і, звісно, донатів. Якщо ви любите наші відео і радієте наслідкам, підписуйтесь на донат на сайті, Патреоні або оформлюйте спонсорство. А на додачу нагадую про ще один зручний спосіб – кешбек від Моно. Так ви взагалі не витрачаєте додаткових коштів, просто підключаєте в додатку кешбек на благо, обираєте Bihus.info і ваші покупки працюють на боротьбу з корупцією. Дякую кожному, хто вже з нами. Всі необхідні лінки для підтримки під цим відео. Теща Оксана Лящова. Останні 30 років приватна підприємиця. У Сумах. Там вона займається торгівлею одягом. Ось там теща живе, аж теща живе не в Сумах, теща живе там. Ну, вона переїжджає сюди зараз. Тобто ви будете жити разом з тещою? Ні, в якому разі. І ви разом із дітьми, із донькою, із зятем живете там, так? Ну, так. А як давно? Ну, як купили, так і проживаємо. А яка вартість була будинку? Як дорого він вам Дивіться, обійшовся? я не можу вам все. Давайте, мене дитина хоче, щоб А у вас- я їй Чи приділила вистачало увагу. вам? Бо ваших офіційних доходів не вистачило б. 2 ФОПи, яких працює з 93-го року. Вони в торгівлі все життя працювали. А якщо ви є сумніви з приводу прибутків моєї тещі, то я прошу вас все-таки детально переглянути. У неї є чоловік, у нього є виробництво. Вони працюють разом з військовими, шиють військову одежу. Тож, ми у Сумах. Приїхали подивитися бізнес, на якому можна заробити на маєток у Києві. Отож, 2 орендовані точки в ТРЦ. А ви самі не шиєте, так? Все за привозите? Ні. Дуже дорого, напевно, тепер. Ні, та ви що, да. Теж Туреччина. Ага. Виробництво одягу, щоправда, в розпал робочого дня там зачинено. Ну а співвласника родинного бізнесу, тестя судді Бориса Лящова, зустрічаємо тут, біля будинку, де, власне, вся його родина і прописана. Тож, поки жінка обживається у Києві, мільйонер живе тут. Я Вікторія, журналістка Bihus.info. Мене дзвонила. Давайте з'їздимо, я вам покажу, що продає моя дружина, що побудував я, і покажу свій цех швейний. Добре? Оце, я розумію, відкритість і прозорість. Звісно, хто відмовиться від такої пропозиції? В ТРЦ ми вже й самі були, а от виробництво цікаво. Заходьте, ось у нас і генератори, воняє тут. А, світа ж нема. Ну ладно. Тесть судді пояснює, що останній тиждень виробництво не працювало, бо роботи не було. А так шиють тоді, коли товар закінчується, дошивають за потреби.
Вся фішка, знаєте, от в чому, допустимо, Просто плюса таких, ну, дослухайте, таких бізнесів, як у мене з моєю дружиною. У нас ніколи такого нема, що товару нема. Мене сьогодні продали, я вже сьогодні ріжу. Воно післязавтра вже там, або завтра вечором. Отакий у нас принцип. Да, ми беремо нові тканини, розшиваємо повністю розмірний ряд, там, от так от ми можна і не прогорати. Розумієте? Ще, каже, були замовлення для військових, але не офіційні замовлення через тендер, а так, по домовленості. Пане Борис, розкажіть, а скільки вдається заробляти на рік на такому бізнесі? А достатньо це, якщо дозволите запитати? Дивіться, розміри. Бачите? Дивіться далі. Оце, що пришивається. Дивіться далі. А де ж у нас Made Ukraine? Достатньо, щоб нікого не побиратися і не просити. Ось ця фірма. Я купую рулонами в Харкові. Тут написано, це не фірма, це таке щось. Не вашим, не нашим. Щоб не приходилось побиратися, як ви кажете, це які зазвичай суми? Просто для розуміння. Тому що будинок Я ніколи не рахую гроші. Давайте до суті попробуємо. Оскільки обійшовся будинок? Ви прикалуєтесь? Зовсім ні, абсолютно серйозно. Так ми купляли, щоб ви розуміли, дитина була вагітна. І бігом, щоб вона приїхала вже з малечою, з малою цибулькою, щоб вже приїхала з роддому туди. От в чому справа. Поняли? Отака була фішка, задумка. І бабуля там прожила півроку, потім привела тут, приїхала тут на півмісяця порядків наводила. Ба більше, шити одяг так прибутково, що те, що вклалися в будівництво в Сумах, звели таунхауси. Один якраз перед купівлею будинку у столиці продали за $70 тисяч. Решта поки без нових власників. Я сам є як прораб. Я наймаю людей. Камінчики окремо, кровельчики окремо. Таке. Бетонні роботи проводжу сам, тому що це дуже дорого. Як сам? Наймаю людей, роби як я, або роби отак і все. Понятно? На той час ми, допустимо, робили бетонні роботи в 2016 році. Я наймав 3 підсобників, платив на той час по 150 гривень в день. Це вийшло набагато дешевше. Кажу, на початок війни я рахував десь приблизно $250 тисяч. За всі 5? Це, за всі 5. От тут вже давайте рахувати. $250 тисяч побудова таунхаусів. Точної вартості будинку у столичному котеджному містечку ми не знаємо, тому будемо рахувати по середній ринковій. А це плюс-мінус ще $450 тисяч. Отож виходить під $700 тисяч. Я просто намагаюся зрозуміти, чи вистачило б вам на цьому бізнесі коштів, щоб придбати такий будинок. Ви найміть консультанта, він вам пояснить. Скільки стоїть пошити індивідуальний костюм в Києві. В понеділок приїжджаю, 2-3 людини обміряю. Кожен замовляє 2, бо бачили вже, як той виглядає. Да? В середу їду на примірку, їх полуготовий вже, на примірку. І беру ще 2. В п'ятницю привожу тим, що міряв, ви поняли, в понеділок. І отак я хірячив 1,5 року. Ви знаєте, скільки стоїть в Києві пошити костюм на заказ. Щоб я вам просто не об'ясняв, скільки мені треба грошей чи не треба. Якщо чесно, мені прям дисонують оці всі мільйонні заробітки в документах і на словах з панелькою та битком зі штатів в реальності. Але то таке моє суб'єктивне уявлення мільйонера. Тому давайте без моїх стереотипів, а суто математично зводити дебет з кредитом. За нашими даними, за останні 10 років подружжя Ляшових, тобто тесть і теща судді, від своєї підприємницької діяльності отримали $570 тисяч. Ще 70 додамо від продажу сумського таунхаусу. Разом виходить під $650 тисяч. З натяжкою, зі скрипом, плюс-мінус виходить впритул до того, що вони повитрачали. Може, на котеджі в Києві сторгувались. І не можу не згадати ще один нюанс. 13 березня цього року. Чергова атака росіян на Сумщину. Російський безпілотник влучає у багатоповерхівку. Серед постраждалих квартир, та у якій живуть батьки Оксани Ляшової, тобто бабуся і дідусь дружини судді. Оксана Ляшова, власниця елітного котеджу у Києві та таунхаусів у Сумах, успішна підприємиця з мільйонами, відкриває збір на відновлення батьківської квартири. А це допис дружини судді Анни Дашутіної з проханням допомогти її родині грошима.
Це рідний дім моєї мами та тітки, а ще там пройшла більша частина мого дитинства. На жаль, квартира непридатна до життя. Мама збирає банку для своїх батьків. А ось Анна Дашутіна за кермом новенької Ауді заїжджає до котеджного містечка. Її на цьому авто ми помічаємо регулярно. А ось це ж авто стоїть на території котеджу, де живе суддівська родина. Авто із салону. Ціна такої Ауді стартує від $100 000. Записана машина теж на маму. Маму судді. Ну, та, що власниця великої квартири на Здановської. Позитивно все ж таки, що відновилось декларування. Це співпраця з суспільством. Ми виконали ту вимогу, яка є. Це 26 квітня 2024-го. Ігор Дашутін бере участь у круглому столі правосуддя майбутнього і переймається декларуванням. А уже наступного дня, 27 квітня, його мати оформлює на себе цю саму Ауді з салону, якою надалі користуватиметься його дружина. Стосовно ще автівки, якою користується ваша дружина, тієї, яку придбала ваша мама, Ауді 24-го року, чи будете ви її вносити в декларацію? Якщо це буде за межами 180-дневного терміну, то, звісно, ми її будемо вносити. Хоча особисто я і моя дружина також в основному користуємося моїм авто. Нам дві не потрібно, тому що можливості такої нема утримувати два авто. Тож час розказати про дружину, а то все про мам та про мам. Одружилися Дашутіни у 21-му. У 2023-му Анна отримала трохи більше 120 000 гривень доходу від компанії, якою володіє мама судді. Це в сім'ю прям. От дивіться, раніше Дашутіна отримувала зарплатню від компанії рідного дядька судді Григорія Дашутіна. Але зараз дядько під домашнім арештом з підозрою в держзраді. Хоча це вже зовсім інша історія. Просто зафіксуємо. І це, до речі, теж зафіксуємо. Всі, чим ми користуємося, починаючи з 24 року, звісно, це буде подано в декларації. За це може ніхто не сумніватися. Що ж, треба все це якось підсумувати. Але я чесно навіть не знаю, що тут можна додати. Є суддя, і судді от прям дуже щастить з родичами. З родичами, які допомагають йому жити красиво і з красивою порожньою декларацією. Які питання? Та жодного. Насамкінець хочу нагадати, що ваші вподобайки, коментарі і поширення цього відео допомагають йому просуватись в Ютубі. Так його бачить більше людей. А чим більше переглядів, тим складніше правоохоронцям і владі ігнорувати наші розслідування. Тож давайте лупати цю скалу разом і дякую, що дивитесь Bihus.info. А ще просимо вашої допомоги закрити збір для новоствореного підрозділу Сил безпілотних систем 413-го батальйону. Їм потрібна автівка для роботи. Ціль збору – 400 000, а реквізити будуть під відео. Ну а у мене на сьогодні все. До зустрічі в наступних ефірах.